Хтось зустрічає Різдво 25 грудня, а хтось – 7 січня. Як чернівчани та гості міста відзначають Різдво, дізнаємося вже у цьому випуску. І так, як ми вже звикли святкувати 7 січня, то ми так і святкуємо. Тому що, ну, якби вже звикли. А так, якщо вже надалі треба буде, то будемо святкувати так, як треба. А з ким плануєте відзначати це свято? В родині, звісно, це сімейний праздник, так що лиш близький круг сім'ї, все. І 25-го, і 7-го раніше святкували, а тепер нам не до свят, чекаємо перемоги. Розкажіть, будь ласка, маєте якісь певні традиції в ці свята, дотримуєтесь їх? Так, да, звичайно. Всі 13 страв готували завжди. Ну і тепер будемо готувати, що, яка буде можливість, що з того і приготуємо. Ми святкуємо 7 січня з родиною. А чому саме цього числа? Ну якось так воно просто перейшло. Всі завжди нас в родині святкували 7 січня, і так залишилась традиція. Ми колядуємо, ходимо з колядою до родичів і святкуємо 7 січня. Ми взагалі з Херсона, так, і ну, ми їздили на Західну сюди, до родичів теж колядували з колядою, так. У нас є така традиція ще, от перший до столу сідає завжди дідусь. Це от наша сімейна така традиція, і ми молимося, і потім вже починаємо святкувати. Ви знаєте, я не дуже такий вже хлопець, який святкує щось, бо що зараз такий час, що не хочеться нічого про які свята думати. Але знаю, що більшість моїх знайомих святкують 7 січня. 25-го, ну, ще у нас не прижилось поки що. Тяжко ламати стереотипи людей взагалі. Коли саме відзначаєте? 25-го і 7-го? Так, будемо відзначати два рази. У нас маленька дитина, того нам хочеться зробити більше свята. А як ви будете відзначати? В сімейному крузі. А є якісь певні традиції, можливо, підтримуєтеся їх? Ну, прикрашали ялинку разом, співаємо колядки. Щедрівки. 25 грудня чи 7 січня відзначаєте Різдво? 7 січня. Як відзначаєте? З колі, з друзів чи сім'єю? Ні, з сім'єю. А є якісь традиції? Я думаю, як у всіх, тут нічого особливого немає. Ну, ми всі знаємо, що згідно нових положень, які є, Різдво в Україні пропонують відзначати і 25 грудня. В нашій сім'ї вирішили, що ми будемо відзначати 25 грудня. Але водночас і 6 січня, 7. Так, ну, 6 на 7, так. 7 січня в цьому році також віддамо традицію, тому що ми, як правило, їдемо в село і там зустрічаються з родиною, ну, так, як нас прийнято. Ну, але з наступного року вважаю, що ми будемо відзначати тільки 25 грудня.